Це вже свіжіші знімки за 28 число, 12. Це знімки, які Євгеній Футорняк зробив на задньому подвір'ї Ужгородської райлікарні. Хлопець розповідає, хоче, щоб сміття, яке лежить поруч із контейнерами, вчасно прибирали на території медзакладу. Конкретно мене це турбує, тому що це все видно з мого вікна. Я живу на 4-му поверсі в будинку, вікна якого виходять прямо на задній двір. Чи зверталися ви до керівництва лікарні? Особисто я ні. Зверталася голова ОСББ. Ситуація не змінилася. Ситуація зі сміттям пов'язана з комунальними боргами, які були в лікарні, розповідає директор Олег Голуб. За його словами, не було грошей, щоб оплатити вивіз відходів. Лікарня вже впродовж декількох місяців переповнена, ну і відповідно утворення сміття збільшилося. Небезпечні відходи ми оплачували, вивозили окремо, це до того відношення не маємо. Також деяке списання відбулося, поточні ремонти. Так і на задньому дворі зібралося якась кількість невивезеного сміття. В кінці року замовили грузовий контейнер, щоб вивезти сміття, яке утворилося внаслідок поточних тих чи інших ремонтів. Зараз припало снігом, трошки мусимо зачекати, бо грузити сніг у контейнер. Вивезенням сміття в лікарні займається компанія «АВЕ Ужгород», розповідає директорка товариства Наталія Якубик. За її словами, працівники забирали непотріб і минулого року. За ці послуги медзаклад розрахувався наприкінці 2021-го. Там наших 4 контейнери об'єм 1,1 метр кубічний з двохразовим щотижневим вивозом. Вони звернулися до нас десь 15 січня про те, що хочуть ще один контейнер. Ми їм надали проект угоди. До сьогодні ще угода підписана, до нас не повернулася. Працівники забирають те, що в контейнері. Відповідно, це той об'єм, за який той чи інший споживач сплачує. Якщо б бюджетна установа звернулася до нас, що у них є надлишковий об'єм, і вони просять приїхати там іншу техніку, щоб з землі підняти це сміття і вивезти, то, звичайно, ми надаємо і такі послуги. Обслуговування одного такого контейнера у товаристві коштує 1529 гривень на місяць. Угоду про додатковий сміттєвий бак поки не уклали, каже директор лікарні Олег Голуб, через брак грошей. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.